ефірі нашого каналу. 21 грудня ми розповідали про аферу в місті Калуш. Власниця приватної фірми обіцяла людям легальний переїзд, роботу і громадянство Канади. Як з'ясувалося, справжніми були тільки проплати. Нині у правоохоронців 16 заяв від постраждалих. Припускають, що і це не межа. Однак на відео зафільмовано вивіску агентства, яке не має стосунку до афери.